Від Майданченко всі відійшли. Відійшли звідси. Так, вон то люди, виходьте! Суперечка між керівництвом студмістечка політехніки та мешканцями двох будинків на Лазаренка розгорілась о 10-й ранку. Приїхало біля 30, напевно, хлопців з трактором і швиденько, як таракани, набіжали, почали розкручувати все. Слава Богу, що в нас тут гуляли наші мами з дітьми, вони це побачили, зразу підбіжали до хлопців, вони не хотіли йти. Тож мешканцям довелось викликати міліцію. Цей дитячий майданчик 4 роки тому облаштувало місто. Однак ще у п'ятницю від студгуртожитку сюди почали копати траншею. У цьому місці хочуть прокласти резервний кабель. У мене є єдиний документ наразі з собою, так, це є, правда, погана копія, зараз привезуть, напевно, кращу, так, Львівської міської ради, так, управління сім'ї та, молоді, сім'ї та спорту, про те, що не заперечує про перенесення майданчика. Та лист від управління молоді був лише відповіддю студмістечку, а не дозвільним документом. Щодо питання переносу майданчика було сформовано 3 позиції. Перше – це погодження з балансоутримувачем. Друге – це доставлення нових елементів благоустрою. І третє – погодження з мешканцями. Згоди перенести майданчик не мали навіть від ЛКП, яке його отримує. Самої згоди балансоутримувача про перенос дитячого майданчика. Чи будь-якого дрили траншеї, вони теж ніякого документу не мали і нам не представили. Та й саме керівництво студмістечка пізніше зізналось – документів на роботи не мають. Ми планували тут проводити комунікації, так бачимо, що зараз це все складно, а документи в процесі оформлені. Проте за метрів 150 на іншому майданчику такі політехівці доставили гойдалки та пісочницю. Однак з мешканцями так і не радились. Коли таке відбувається, нам трохи шкода навіть його, бо це наш рідний, наш майданчик, який пережив наші всі успіхи. А наразі вихід із цієї недитячої ситуації шукатимуть всі сторони разом. Ірина Панчишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.